посмішки на обличчях. Ревчин про те, навіть тих, що за межами майданчика заражаються вони своїми позитивними емоціями і сподіваємося, що позитив тільки як найкраще буде діяти на тих. Я думаю, що зараз так, те, що робить Юлія Герасимова, тішить усіх, а мелодія, будемо сподіватися, що місія можлива, а не навпаки. Так, звичайно, хотілося б.